Вітаю, час новин на відкритому. В студії Альона Грибельник. І про події п'ятниці від наших журналістів далі у випуску. Будівництво аеропорту в Дніпрі стартує цьогоріч. У державному бюджеті на 2020 рік передбачено 100 мільйонів гривень на проєктування і модернізацію аеропорту. На реалізацію проєкту вже спрямували 200 мільйонів гривень, тож загалом 300 мільйонів. Про це розповів міністр інфраструктури Владислав Криклі. Злітну смугу зведуть бюджетним коштом, а новий термінал – коштом харківського інвестора. Злітно-посадкова смуга буде завдовжки понад 3 кілометри із сучасною навігаційною і світлосигнальною системою. Після місяців реконструкції вулиця Короленка оживає. Зникли огорожі і будівельне сміття. Запрацювали фонтани, хоча поки що в тестовому режимі. Їх увімкнули, аби перевірити, чи все ладно працює. У міськраді обіцяють, уже за тиждень водограї шумітимуть наповну. На Короленка висадили кущі та дерева. Серед насаджень – ізо два десятки молодих платанів. Вулицю в середмісті Дніпра, яка перетворилася на пішохідну, реконструювали з урахуванням потреб людей з інвалідністю. На оновлення з міського бюджету витратили майже 100 мільйонів гривень. Перетворення вулиці Короленко планують завершити вже за місяць. Мені все дуже подобається. Думаю, що не зря тут стоять дерева, конструкція, фонтан. Фонтан особливо дуже хороший. Создає додаткову прохладу. І дерева создають все одно впечатлення, таке приближення до природи. Мені подобається. Ну, що тут не проїжджа частина, є фонтани. Красивые деревья. Ну еще никак. А чего вы ожидаете? Ну, что-то зеленого, а тут какие-то железяки. Реконструкция, где можно подышать, посидеть, отдохнуть. За останні 5 років фінансування муніципальної комплексної програми «Доступні ліки» збільшилося майже у 2,5 рази. Про це повідомили в Департаменті охорони здоров'я міськради. Дніпряни отримують медпрепарати безкоштовно або на пільгових умовах. Сімейні лікарі видають пацієнтам ліки чи виписують рецепти. Зокрема, на препарати бюджетним коштом можуть розраховувати чорнобильці, атовці, люди, які мають онкологічні і неврологічні захворювання, цукровий діабет, бронхіальну астму. Доступні ліки можна отримати під час амбулаторного лікування, а не в стаціонарах. Щоб скористатися програмою, треба звернутися до сімейного лікаря. С 2015 года выделялось около 25 миллионов гривен, в 2020 году уже выделяются 59 миллионов гривен на обеспечение лекарственными средствами пациентов, которые обращаются в наши центры. Остановимся на льготной категории. Это примерно около 10 тысяч пациентов. В нее уходят участники боевых действий, участники АТО, ООС. Это дети с инвалидностью и взрослые с инвалидностью в том числе. Обеспечиваются они 100% случаев бесплатно или 50% от стоимости. На водіїв, які ухиляються від сплати штрафів чи банківських кредитів, полюватимуть із гарпуном. На Дніпропетровщині вперше запрацювала інформаційна підсистема з однойменною назвою. Її запустили на автомобільному блокпосту поблизу селища Солоного. Система ловить порушника за номерним знаком. За тиждень тестового режиму виявило сотню водіїв. Вони погасили понад 400 тисяч гривень штрафів. Гарпун у дії бачила наша Марія Бондар. Із Запорожжя. Toyota Camry. Напрям автомобіля, його марка та номер. Такі дані сповіщає інформаційна система «Гарпун», коли виявляє автівку порушника. Дві камери з міста Дніпра, дві з міста Запоріжжя. Коли проїжджає транспортний засіб, який розшукується або розшуком Нацполіції, або розшук ДВС, спрацьовує система. Систему запровадили на Дніпропетровщині, на Солонянському блокпосту. Лазерний радар, який фіксує порушників на відстані 1200 метрів від місця дислокації поліцейських. Усе, аби правоохоронці встигли зупинити автомобіль. На ваш автомобіль спрацювала система «Гарпун», так як автомобіль знаходиться в розшуку. Далі з водієм працює державний виконавець. У вас штраф за паркування 102 гривні. Тепер у водія-боржника є два варіанти – оплатити штраф на місці через мобільний додаток «Приват-24» або передати автомобіль на штрафмайданчик. Водій сплачує борг через застосунок.
плюс 10% пеню за несвоєчасне погашення штрафу. Загалом 170 гривень та 2 копійки. Аби автомобіль опинився в системі «Гарпун», Мін'юст подає інформацію про фінансових боржників до поліції та виставляє транспортний засіб у розшук. Ми вже за тиждень роботи, навіть півтора тижня, ми бачимо дуже ефективний результат. Фактично, кожного дня від 15 до 20 автомобілів виконавча служба за допомогою нас, за допомогою програми «Гарпун» зупиняє. Загалом на Дніпропетровщині у розшуку 180 тисяч транспортних засобів. Їхні водії не сплатили вчасно штрафи за паркування, перевищення швидкості чи не погасили банківські кредити. У тестовому режимі роботи системи затримали вже майже сотню автівок. До державного бюджету надійшло понад 400 тисяч гривень. У Мін'юсті зазначають, ідея єдиної інформаційної системи не нова, адже колись вона працювала, та через технічні помилки її запуск довелось відтермінувати. Якщо людина винна гроші від штрафа за перевищення швидкості і закінчуючи мільйонними боргами по приватним якимось борговим зобов'язанням, по банківським кредитам, щоб вона не була настільки вільна, що може просто сісти в свій автомобіль, пересікти половину держави, і ніхто її за це навіть не зупинить. Це тільки початок, і ми 100% розповсюдимо цю практику на всю територію держави, тому що так просто не може бути, як було до цього. У серпні «Гарпун» запрацює ще на 3 блокпостах області. Дніпропетровщина – пілотний регіон в Україні, де запустили інформаційну систему. Марія Бондар, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Завдяки камерам на дорогах порушники сплатили понад 50 мільйонів гривень. За 45 днів роботи системи автоматичної фото- та відеофіксації швидкість руху автівок в місцях установки камер зменшилася в 5 разів. Про це повідомили в Міністерстві внутрішніх справ. Гроші зі сплачених штрафів направлять на поліпшення дорожньої інфраструктури і на безпеку дорожнього руху. Також в міністерстві запевняють, зараз закуповують ще 300 камер для загальнодержавних трас. Їх обіцяють встановити до кінця року. За 45 днів роботи системи автоматичної фіксації вже на счет поступило 52 мільйони гривень. І ці гроші підуть на улучшення дорожньої інфраструктури, на безпечність дорожнього рухання. І це тільки з 50 камер. Якщо камер буде стояти 1000, умножте на 20, то буде мільярд гривень в місяць. Але ми не хочемо, щоб к нам йшли ці цифри і щоб йшли ці гроші. Ми хочемо, щоб вони були рівні нулю, щоб водителі придерживали скоростного режиму. На Дніпропетровщині поліцейські припинили діяльність банди та вилучили у злочинців арсенал зброї. Учасники організованої злочинної групи протягом декількох років займалися розбійними нападами, збутом наркотиків, залякуванням та катуванням людей. Наразі 5 активних членів угруповання затримано, їм повідомлено про підозру та обрані запобіжні заходи. Наразі їх тримають під вартою. Також затримано і лідера групи – 45-річного місцевого мешканця із багатою кримінальною історією. Тривають невідкладні оперативно-слідчі дії, встановлюються особи, які також можуть бути причетні до злочинної діяльності банди. Усім членам групи вже повідомлено про підозру за 2 статтями Кримінального кодексу України – катування, незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами та вибуховими речовинами. Компенсація погорільцям. Мешканцям Кам'янського, чиї квартири згоріли всередині червня на вулиці Дубініна, 5, міська влада допомагає вирішити квартирне питання. На липневій сесії депутати міськради внесли зміни до програми соцзахисту населення і на допомогу постраждалим виділили 5,5 мільйонів гривень. Кошти на придбання квартир і переоформлення документів. Тим, хто погодився на житло з комунальної власності, допоможуть провести ремонт. Як наразі живуть погорільці? Та куди планують переїжджати, дізнавалася наша Олександра Філь. Буває так, от спиться ночі плохо, і виходить, що іноді ти ходиш по своїй квартирі і вспоминаєш, де що було. Кружечка какая-то осталася. Вспоминати. Ну, я стараюсь уже поменше думати об этом. Я так чим больно. Галина Гаврилівна прожила в Кам'янському на вулиці Дубініна, 5, майже 70-літь. Однак 14 червня вогонь вмить знищив її оселю дотла. З палаючого будинку встигла врятувати трохи речей, які вмістилися у невеличкий клунок. Разом з іншими погорільцями жінку поселили до місцевого гуртожитку. Хоч який-не-який, а дах над головою. Ось це моє особисте пространство, це моя кровать. Розумієте? Тут же спить моя сусідка. Тут ми їдемо, там кухня,
кухня, я вам показувала. Туалет в одной стороне, кухня в другой, душ в подвале. В таких умовах Галина Гаврилівна мешкає вже понад місяць. Хоча думки про згорілу домівку не полишають її, нову квартиру підшукує. Планує її купити за кошти, які виділяють погорільцям з місцевого бюджету. Ми смотрели, ну, получается, или это дорого, или это, получается, большой ремонт надо делать. Заезжаешь в квартиру, там была, жила бабушка, допустим, которая умерла. Ну, таких много квартир сейчас, или дедушка. И туда, там все советское, ни окон нету нормальных, ни батареи, ни сантехники. Это все, получается, что нужно все менять, потому что не хочется же в сарае жить. Я жила в нормальной квартире. Під час пожежі на Дубініна 5 згорів двоповерховий будинок, а з ним і 24 квартири. На сесії Кам'янської міськради депутати внесли зміни до програми соціального захисту населення і передбачили 5,5 мільйонів гривень на матеріальну допомогу погорільцям. Гроші на придбання квартир і проведення ремонту в житлі з комунальної власності. Сьогодні потерпілі заповнюють анкети, готують документи для зарахування коштів на банківські картки. Сьогодні вони отримали документи, які їм потрібно здати для того, щоб отримати гроші. Допомогу на затрачене житлове приміщення. Наразі підписано вже підписується рішення виконкому про затвердження порядку виплати грошової допомоги громадянам. Наступного тижня вони отримають витяги з рішення виконкому і будуть отримувати кошти. У міськраді Кам'янського обіцяють виплатити компенсацію жителям до кінця липня. Олександра Філь, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». У Кам'янському стартував перший міський конкурс відеороликів. Про це повідомили у відділі культури Департаменту з гуманітарних питань міськради. Дебютний проєкт – в об'єктиві «Кам'янське». Він до святкування 270-ї річниці заснування міста. Для участі в конкурсі необхідно до 1 вересня подати заявку та власну роботу до відділу культури. Конкурсні роботи не мають перевищувати 1 гігабайт. Тривалість від 30 до 180 секунд. У жанрі – жодних обмежень. У ролику допускаються фотографії. Один учасник може подати не більше 4 робіт. Кожна з них має бути зареєстрована окремо і мати власну назву. На цей час у мене всі новини. Гарного та сонячного дня вам! Залишайтеся з відкритим і нехай щастить!